Дивись під ноги. Сюди часом трупи викидають. Ми будуємо житло для бідних. Он там вже звели 600 будинків, а плануємо 2000. Де ви берете кошти? Рай, Господня. У Колумбії за 1 кілограм дають 7 тисяч доларів, а в Штатах – 150 тисяч. Порахуйте самі. Незважаючи на нашу протидію, нелегальні партії кокаїну надходять у неймовірних масштабах. Відкриєш мені свої таємниці, а я тобі свої. У вас роман? Спитайте своїх колег-агентів. Обов'язково. В тебе є гроші, папа. Є сім'я. Що ще ти хочеш? Щоб мене поважали. За Колумбію! За нашу батьківщину! Пабло Ескобара Гавірію було обрано. Перепрошую, сер, без краватки сюди не можна. Це справжня ганьба. Це зневага кожного колумбійця. Слід ставати до зброї, аби вони почали поважати нас. Наполовину війну не виграти. Кілька хвилин тому було вбито міністра юстиції. Лише 1 мільярд песо? Оце вже образливо. Роздайте зброю бідним. За кожного мертвого копа даю 2000 доларів, а за капітана 20 тисяч. Я не патрон! 500 наших людей вистежують Пабло Ескобара. Все! Ескобар! Ескобар! Він всюди сущий. Ситуація значно ускладнюється. Міс Валейхо, допоможіть його знайти. Я ж знаю, що ви там усі слухаєте. Тож слухайте, козли довбані! Я повбиваю вас, ваших дружин, ваших дітей! І танцюватиму на ваших кістках! Ви його кохаєте?